На 2 місяці суд заарештував 2 російських військових, затриманих 16 травня на Луганщині. У залі суду в затриманих були українські державні адвокати, тому що російське посольство не надало своїх захисників. Із самими затриманими встановлений відеозв'язок зі шпиталю. Із ними працював перекладач обох затриманих Олександра Олександрова та Євгена Єрофєєва. Суд заарештував до 19 липня включно. Вони перебуватимуть у шпиталі до моменту одужання, а потім їх переведуть у СІЗО СБУ. Я нагадаю, разом із групою інших диверсантів ГРУ вони намагались захопити ТЕС у місті Щастя та вбили українського бійця. Возможное намерение каким-то образом притянуть реально за уши террористический акт невозможно. Почему невозможно? Всем вам известно, есть теория государства и права, в которой четко указано, что террористический акт – это раскрытое, открытое правонарушение или преступление. В данном случае действовала разведгруппа. Вот, ее действия носили диверсионно-разведывательный характер. Поэтому больше, в принципе, без комментариев.